Сьогодні знову будемо працювати щільно, будемо брати кого хата, бо скоро Пасха і пора наводити порядка. Тому заправляємо щільно маслом і, звісно, бензином. І до роботи, як то кажуть. Масло щільновське, бензин вже розведений також. Зараз заливаю і будемо працювати. І так, оці кущі нам на сьогодні буде випилять, щоб побачити результат до і після. Да, оце по цій стороні і по тій стороні ці дерева теж. Потрібно спиляти, щоб хоч вікна було в хаті видно, бо не видно нічого на вулиці вже. І так, будемо пиляти ми цим агрегатом, щільом МС-171. Машина достойна, вже себе дуже гарно показав він. І так, поїхали. Так, як можна побачити, сьогодні я трошки підшахтарював тут. Вже немає, вже випили. Все теж куча лежить дров. Також тут, тут. Але щіль, як то кажуть, не підвода. Працюємо далі. Зараз повивозю це все і буде чистота. Я вже попрацював, як можна побачити, цеп підростягнувся. Я ще пару раз зачепив бетон, але буває, як то кажуть. Так, на задньому фоні можна побачити, що у нас вийшло. Зараз я відійду подальше, щоб ви побачили результат роботи щіля. Оп. Дружина каже, що дім тепер не впізнати. Тепер хочу, щоб я ще її в садкові випиляв. Але то вже буде потім. Якщо є результат і ви його побачили, можете поставити лайк, підписатися. І якщо хочете, щоб я щось цікаве зняв, можете написати якусь тему. Обов'язково зніму на цю тему відео. Все. Користуйтесь щільом.